15 років тому на базі львівського комбінату сценічного костюма з'явилась тоді ще нікому невідома фірма «Фанел». Група ентузіастів взяла на себе велику місію – відновити і розвивати традицію створення українського національного сценічного костюма. За короткий час підприємство здобуло визнання серед місцевих вокально-хореографічних колективів, які стали його клієнтами і найдієвішою рекламою. У нас є дуже багато відомих колективів, зокрема ми шиємо на хор «Вірьовки». Це дуже відомий колектив. Ми шиємо для ансамблю імені Вірського, для всіх львівських колективів. Дуже багато є наших костюмів, наших українських колективах. І наші костюми їздять по цілому світі. Яскраві, цікаві, сучасні та автентичні. З родзинкою, так, кажуть про ці костюми їхні власники. Ніяких хитрощів, переконують майстри, лише комплексний підхід до роботи і повне взаєморозуміння з клієнтом. А починається все зі спільного створення ескізу і підбору тканин. Далі крій та безпосередньо створення одягу. Тут ніколи не панує тиша. За роботою – вишивальниці. Тамбурна вишивка – особливий метод нанесення об'ємного візерунка на сценічний костюм. Завдяки цьому він буде яскравим і помітним на сцені. Впродовж місяця тут з'являється понад 20 різних лише ексклюзивних костюмів. На створення одних вистачає кількох днів, для інших – недостатньо й року. Міняється постановка, міняється режисура, і відповідно до того художній керівник має зовсім інше бачення костюму. Зараз, сьогодні так, через місяць інакше, ми почекаємо, ми знайдемо щось краще, якийсь кращий вихід, і тоді вже тільки шиється костюм. За 15 років плідної співпраці клієнти фірми «Фанел» перетворились у друзів. У такому колі й відзначили ювілей. Ми об'їздили пів Європи, будемо так казати. Нас не було в Америці, не було в Канаді. А всю решту ми побачили, і ми всюди були. От там, де ми з'являємося, то наші костюми, звичайно, викликають бурну реакцію. Костюми такі яскраві і такі якісні. Це можна порівняти як «Адідас» в спортивній моді. Якісний матеріал та особливий крій – запорука тривалого життя сценічного костюма. Якщо не дотримуватись цих правил, збрання можна буде попрощатись після 3-4 виступів. Наші перші вихованці, які виступали в костюмах фірми «Фанел», їм вже поза 30 років. А зараз в цих самих костюмах виступають їх діти. І вони знаходять костюми, і там підписані прізвища. І діти знаходять костюми своїх батьків. Професійність нашої команди, нашого колективу викликає тільки повагу і захоплення. В нас є люди, які віддали цій роботі створення українського національного сценічного костюму більше 30 років свого життя. Марія Мельник – найдосвідченіший фахівець фірми. Щодня жінка строчить сотні швів, втілює в життя авторський задум, створює новий образ. І хоч робота у неї не публічна, бачити результат на телеекрані вдається часто. Свою силу, енергію, душу вкладаємо. І навіть коли там танцюють, ми дивимося і ми бачимо, що це от іменно те, що я виконала. Мистецтво – явище комплексне. Вдало створений образ – це гарантія доброго настрою артиста і задоволеного глядача.